8 травня відзначають День пам'яті та примирення, 9 травня – День загальної перемоги над нацизмом. По суті, День перемоги має навіть не два, а три різні дати, адже вперше акт німецької капітуляції був підписаний 7 травня 1945 року у Франції. Зараз дуже часто маніпулюють термінами «День перемоги» та «Велика вітчизняна війна». Серед українців, які повинні бути єдиними у цей день, все частіше виникають конфлікти на політично-історичному ґрунті. Тож, як святкують українці День перемоги над нацизмом? І яке воно тепер має для них значення? Дивимося у наступному матеріалі. День перемоги. Для когось 8, для когось 9 травня. Українці ще довго будуть звикати до змін в датах і відповідно до нового сенсу цього дня. Адже приділяється увага і українцям, які воювали у складі Червоної армії, боролися з нацизмом, і українцям, які боролися у Русі опору та у складі армії Європи. Яке ж значення має День перемоги сьогодні для сучасного українця? Ми вирушили дізнаватися у центр Києва. Ні, дуже важливе событие во Второй мировой войне. Победа Советского Союза, то есть страны, которая, в принципе, уже не существует. Ми святкуємо, якщо коротко. Зустрілися такі люди, які трохи не впевнено, але все ж таки відповіли на мої питання. Добрий день, а ви? А я вас запитую. Ну, думаю, що да, буду святкувати. Ви знаєте, історики так міняють всі ці числа, що как бы очень сложно. Вот. А разбираться мало информации. Наши дедушки участвовали, ну, не, вернее, не участвовали, а победили, добились свободы для нашего народа. А як святкуєте чи вшановуєте пам'ять? Ну, просто вспоминаємо без особого праздника. Цей день вшанування пам'яті ветеранів, які поклали своє життя на захист нашої країни. Я можу пояснити, чому я не святкую, тому що маю святкувати, мабуть, ті ветерани, які воювали, а ми можемо лише згадувати та допомагати їм, як можемо. Наталя Чинталян, Дмитро Боднюк. Ранок. Правда тут лайв. Друзі, дякую за вашу увагу. Щоб завжди бути в курсі усіх актуальних новин, підписуйтесь на наш YouTube-канал і слідкуйте за нашими новинами. Ну і головна умова, аби нічого не пропустити, увімкнути дзвіночок на нашому ж таки каналі. We'll be right back.